24-річний аферист підписував липові договори на встановлення пластикових вікон з мешканцями Мелітополя та району. Та ці послуги він і не збирався виконувати. Про це повідомили в Мелітопольському відділі поліції. ЧП «Стагній». Об'явлено підозрення в совершенні мошеннических действий согласно части 1, части 2 статьи 190 Уголовного кодекса Украины. Мошеннические действия. Своими действиями данный человек нанес ущерб пострадавшим более 200 тысяч гривен. То есть он заключил фиктивных договоров на сумму более 200 тысяч гривен. Доверчивые, так сказать, жители нашего города совершали предоплату, после чего мошенник скрывался и не выполнял свои договорные условия. То есть окна на данный час не установлены. 35 епізодів з цього приводу розглянуті правоохоронцями. Та незабаром будуть передані до суду. Шахраю загрожує до 3 років позбавлення волі. Представники поліції закликають громадян, які постраждали від дій злочинця, звернутися до них у відділ. Опять же, обращаемся к жителям нашего города и района, которые, может быть, пострадали от действий этого человека. То есть заключили договора и на данный момент ждут, когда им установят эти пластиковые окна. Пожалуйста, обращайтесь в Мелитопольский отдел полиции для документирования этого преступления. Також впродовж останнього тижня жовтня поліцейським доводилося неодноразово виїжджати на розборки між мешканцями в місті та районі. Слідує відмітити, що за даний період часу поліція 41 раз виїжджала на всякого роду сімейні дебоші, вуличні конфлікти. 21 человек привлечены к адміністративній відповідальності за різного роду адміністративні правонарушення. Користуючись нагодою, працівники поліції звертають увагу громадян, що у зв'язку з похолоданням та погіршенням погодних умов їм слід бути більш уважними на автошляхах. Настоятельно рекомендуємо змінити літню, всесезонну так звану резину, іменно на зимній варіант резини. Этим самым вы не только обезопасите себя, но и обезопасите других участников дорожного движения, в том числе и пешеходов. Естественно, не забывайте включать ближний свет фар за пределами города на трассах общего пользования. Естественно, соблюдать скоростной режим в городской черте, особенно во время утренних и вечерних сумерек. Точно так же мы обращаемся к пешеходам, тоже быть внимательными. Пешеход такой же участник дорожного движения, как и водитель. И он тоже имеет свои не только права, но и обязанности. Поэтому, переходя проезжую часть, подходя к проезжей части, пешеход в обязательном порядке должен убедиться, что нет наличия близко идущих транспортных средств. Не бежать по пешеходному переходу. Второе. Велосипедисты. Велосипедисты по пешеходному переходу обязаны переводить своего коня, свой велосипед. Но никак не двигаться на нем по пешеходному переходу. Загалом за останній тиждень до Мелітопольського відділу поліції надійшло 413 заяв і звернень. З них майже 140 мають ознаки кримінального правопорушення.